Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Київ разом». Сучасні люди, тобто ми з вами, не уявляємо свого життя без телефона. Ну, справді, його багатофункціональності, здається, немає меж. Перебувати на зв'язку 24/7, мати достатній кількості інтернет і могти користуватися ним будь-якій точці свого міста або всієї країни, і не лише країни. І при цьому не платити за все це шалені гроші. Це, мені здається, те, чого хоче кожен з нас, але не кожен оператор забезпечує усю повноту цих послуг. А змінити оператора, нам здається, що це складно і взагалі якось все непросто. Та головний сумнів – це ми не хочемо втрачати свій уже такий рідний номер. Ми сьогодні спробуємо розвіяти ваші сумніви, і мені здається, нам це вдасться, бо вже майже 5 років в Україні діє послуга переходу, зміни оператора зі збереженням номера. Про це, а також про те, які переваги цієї послуги, ми сьогодні будемо говорити із гостем студії. Вітайте, до нас завітав В'ячеслав Стрембицький, менеджер маркетингових проєктів LifeSell. Добрий день вам. Добрий день, дуже приємно, радий, що запросили. Дякую, що знайшли час до нас прийти, тому що, я ж кажу, мобільний зв'язок – це така штука, без якої ми вже не уявляємо, і не лише ми дорослі, мені здається, і діти не уявляють уже свого життя без телефону. Скажіть, будь ласка, якщо не помиляюся, з 1999 році ця послуга є у світі, в Україну вона прийшла з 2019 року, правильно? Нічого не... Так, все вірно, ми трошки запізнилися. Ну так, трошки на 20 років. Розкажіть про послугу і в чому абоненти виграють від неї? Дійсно, послуга перенесення мобільного номеру, так називаємо MNP, Mobile Number Portability, запустилася в Україні 5 років тому, 1 травня 2019 року. І принесла нові можливості для всіх нас, для людей в Україні, для дорослих і для дітей, більше, мабуть, для дорослих. З запуском цієї послуги люди стали більш вільними, вони можуть обирати оператора не тільки по коду або номер, який в них був, а по іншим перевагам для себе. Тому, починаючи 5 років назад, тому люди можуть переходити з одного оператора до іншого з збереженням свого номеру. Якщо у вас 050 або 067, цей повністю номер з кодом переноситься в іншу мережу. І коли запускали цю послугу, LifeSell був один із ініціаторів впровадження цієї послуги. Вона дає дійсно багато переваг для ринку, не тільки для абоненту, а для ринку з точки зору конкуренції. Мобільні оператори починають конкурувати між собою за абонента, за сервіси. І для абонента це перше за все це свобода вибору. А свобода для LifeSell це, мабуть, один із цінностей головних. Дивіться, я належу до тієї категорії людей, які не задоволені своїм оператором. Це не ви. Не задоволені. Але справді, ну, мабуть, я сказала, похарактеризувала, це так, типу, руки не доходять, знаєте, перейти. Або, може, от те, з чого я починала, нам здається, що це складно. Насправді, процес переходу складний? Насправді, складно зробити перший крок, а кроки всього три. Вони дуже прості, але треба дійсно наважитись. Але кроки дуже прості. Це потрібно подати заявку на перенесення номеру, отримати нову сім-карту і сам процес перенесення. Тому... Так, а отримати заявку – це де? Це типу в телефоні чи як це робити? От зараз ми до цього надходимо трошки. І у нас є багато шляхів, як це можна зробити. LifeSell вперше з оператором у 2022 році зробив цю можливість онлайн, щоб навіть сидячи тут в студії, ви можете змінити оператора або в магазині. Заявку можна подати дуже просто з допомогою вашого телефону, якщо є люди, котрі полюбляють ходити по магазинам або не зовсім діджитальні, можна придбати будь-де будь-яку сім-карту LifeSell і зробити все вдома на дивані дуже швидко, просто. І за один день ви будете ж обслуговуватись в іншій мережі. Я, до речі, от коли готувалася до ефіру, думаю, от під час ефіру спробую подати заявку просто в прямому ефірі. Але вчора кажу
ділюся ідеєю з чоловіком. Він каже: ні, ну почекай, це ж нам треба для всієї родини. Ну що, ти перейдеш одна, а ми тут лишимося. Нам треба якось узгодити цей процес. Скажіть, будь ласка, як відомо, від початку роботи цієї послуги LifeSell в лідерах по кількості абонентів, які переходять до вас. Чому обирають вас? Скажу власну позицію. Мені не власну, власні спостереження. Мені здається, що сучасні абоненти зараз хочуть йдуть за інтернетом, не стільки за зв'язком, як за інтернетом. От в чому ваші переваги? Дійсно, вже 5 років LifeSell є лідером. Тут ми певно тримаємо це лідерство, і вже більше 260 тисяч стало нашими абонентами за допомогою тільки цієї послуги, я вже не кажу про інші. Ми регулярно спілкуємося з нашими абонентами, питаємо, чому ви нас обрали, тому що мої думки – це мої думки, а думки абонентів, вони є більш об'єктивними. Люди з великим задоволенням діляться з нами, і тут є багато факторів. Це, по-перше, це більш збалансовані тарифи, їм подобається багато кількість хвилин, багато кількість гігабайтів. Це дуже якісне обслуговування компанії LifeSell та також широке покриття 4G мережі. Такі основні три критерії, які... Ви можете трошки розшифрувати? Дуже якісне обслуговування – це як? По-перше, ми надаємо цим абонентам такі переваги, декілька переваг. Одна з них – це Platinum Club. Це коли люди можуть отримувати додаткові пропозиції від наших партнерів, знижки різноманітні. І, по-перше, також це, давайте так, і коли людина приходить до одного оператора, їй все в новинку. Вона не знає, як поповнити рахунок. Вона намагається достукатись до оператора, що іноді дуже важко. Але новачкам нашим, вона не тільки хто прийшов по МНП, ми допомагаємо на початку дуже оперативно, швидко. Люди дозвонюються дуже швидко. Це такий один з пріоритетів. Ну, для мене, знаєте, для багатьох людей, типу, якісний сервіс, ну і взагалі це можливість спілкуватися, якщо виникає якась проблема, і спілкуватися не з там чат-ботом і не з роботом. Взагалі ненавиджу у всіх компаніях роботів. І коли вони просять сформулювати коротко своє запитання, я тут же кладу трубку. А друге, дуже часто, ну, скажімо, скажу щодо свого оператора, я почуваюся обманутою. Ну, обманутою, тому що мій тариф діє не місяць, а 4 тижні. Ну, чому 4 тижні? Що гроші списуються, якщо, наприклад, у мене є на рахунку кошти, але закінчились всі оці мої бонуси, вони списуються просто так за те, що я здійснила дзвінок, хоча я внесла ці кошти для того, щоб з мене зняло за тариф. І от це якісь такі дрібнички, мені здається, да? Але коли вони накопичуються, то хочеться тоді змінити оператора. Ось. Прокоментуєте якось мої зауваження? Ну, ми як оператор намагаємось, як вам пояснити вірно, списувати і не списувати в кожен абонент, робить якусь дію, дзвінок і так далі. Дзвінок не може бути безоплатним і так далі. Тому якщо абонент дійсно виходить за ліміти своїх хвилин, так відбувається, є тарифікація і так далі. Але враховуючи, що зараз тарифи LifeSell дуже... що мають багато кількість хвилин обмежено, ми сподіваємося, що вам вистачить на все. Так, от зараз будемо говорити ще і про тарифи, які пропонують. Які ви пропонуєте. Я ще хочу запитати про, от ми поговорили, ви розповіли про переваги LifeSell загалом як оператора, а от знаю, що окремо є переваги для тих, хто переходить до вас. Так, це правда. У нас є додаткова пропозиція для абонентів, хто переходить за нас за допомогою послуги перенесення номерів, тобто підключається до LifeSell зі своїм номером. Це додаткова перевага у вигляді до 45% знижки на поточний тариф. І це не акція, це не на місяць, не на два, як ви сказали, це на постійній основі. Ну і ще фіксація на рік, ні? От я ще читала, що от є ви зараз... Ви прямо вас... мене опережаєте. Знаєте, я нещодавно вела інтерв'ю, і у мене мій спікер
розповідає про все те, про що я хотіла в нього запитати. Я кажу, ви читаєте мої думки? Він каже, я просто логічно пояснюю. Зараз у нас ще відбувається акція, вона до кінця березня, якщо, я сподіваюся, ви встигнете з чоловіком, у вас є час. Принести свій номер, якщо люди портують, переносять свій номер або підключаються, можна виражатися там різними такими термінами. У нас є акція Superfreeze, якщо людина підключається до кінця березня, вона фіксує свій тариф до кінця року. Mm-hmm. Людям дуже це подобається, люди люблять стабільність, люблять, як ви кажете, не переплачувати, люблять впевненість в завтрашньому дні, тому дуже багато людей вже скористалося цією пропозицією. Ну, я тоді у вас от про що запитаю, а як же ваші, ну, мені не хочеться їх називати старими клієнтами, але ті клієнти, які давно з вами, так? Тут для новачків такі пропозиції хороші, а як же ми ж уже тут, ви нам рідні? Тут такий випадок, що я хочу сказати, що ми чуємо кожного. І я б рекомендував всім абонентам слідкувати за нашим сайтом, встановити застосунок MyLifeSell. У нас дуже багато пропозицій, акцій, і трохи прокоментую, як можна також зекономити, почати економити. Це, мабуть, буде цікаво. У нас оператор є така можливість зареєструвати свій номер або ідентифікувати, як кому буде зручніше. Коли абонент це зробить, він вже отримує знижку. Це не тільки знижка, а друга перевага – це забезпечення, забезпечення свого номера від якихось шахрайських дій, тому що ваш номер буде прив'язаний, умовно кажучи, до вашого прізвища, паспорту і так далі. Ага. І друга перевага – це не перевага, а пропозиція, як скористуватися. Є така послуга у нас, називається тарифна підписка. З допомогою неї абоненти також можуть зафіксувати собі на рік вартість тарифу і ще й отримати додаткову знижку. Тобто ми пам'ятаємо про кожного. Що означає зареєструвати або, як ви сказали, ідентифікувати свій номер? Це що треба зробити? У нас в Україні люди чомусь дуже полюбляють залишати свої паспортні дані банкам, якісь компаніям, супермаркетам. Це непогано. Я не кажу, що не робіть цього, це рішення кожного. І не дуже полюбляють залишати свої паспортні дані мобільним оператором. І в кожного, мабуть, процентів там багато, високий відсоток того, що люди, мобільні номери, вони анонімні. Для забезпечення безпеки свого номера ми пропонуємо прийти там в магазин LifeSell або на сайті і зробити свій номер не анонімний, щоб він дійсно належить вам. Угу. Ось так. Зрозуміло. Давайте тепер про тарифні плани. Які найчастіше обирають у вас? Що пропонуєте? Тут я буду одразу зрівнювати собі. Ну, на сьогоднішній день у нас є національні тарифні плани і регіональні. Якщо ми кажемо національні тарифні плани, це, як ви вже на початку зустрічі ми з вами розмовляли, це люди полюбляють багато інтернету, безлімітний інтернет, це чудовий вибір, це тариф «Вільний лайф». Також є чудовий тариф «Смарт лайф» і якщо зі своїм номером, коли абоненти підключаються до нас, в регіональний тарифний план є тариф такий потужний, він дійсно потужний. У нього багато дуже інтернету. Це такі наші хедлайнери, лідери до підключення. А по цінам зорієнтуєте? Чому ні? Якщо ми беремо регіональні тарифні плани, тарифний план потужний, це 100 гривень на 4 тижні. Безлімітним інтернетом і 800 хвилин – це дуже серйозно. А якщо вільний лайф – це також безлімітний інтернет, 1600 хвилин – це 180 гривень. Да, це хороша пропозиція. А лайф, до речі, роумінг же ж працює у вас, якщо виїжджаєш? От зараз там, де в Європі для українців, для українських номерів безкоштовно. Чи як це правильно сказати? Ну, не сплачуєш багато, і інтернет доступний за кордоном, за тими тарифами, які працюють і в Україні. А з приводу роумінгу, мабуть, дуже все також просто і не потрібно. З роумінгом працює в LifeSell дуже так. Для абонента, мабуть, це дуже просто. Необхідно просто оплачувати свій тариф. І в роумінгу абонент буде отримувати додатки.
в залежності від тарифу, певну кількість гігабайтів. Це не 1, не 2 гігабайти, я вас запевняю, це така кількість гігабайтів, кому вистачить 20, 30, 40 гігабайтів, в залежності від вашого тарифу. Mm-hmm. Тому не потрібно щось екстра замовляти, але просто треба сплатити вартість свого тарифу, так само, як в Україні. В мене вистачає, мені вистачає 5 гігабайтів інтернету на 4 тижні. Ну, єдине, що вдома Wi-Fi, на роботі в комп'ютер, тому телефоном не користуюся. Так, ще одне, дивіться, те, що прочитала, і те, що поки що мені не дуже зрозуміло. Два номера на одній сім-карті за єдиним тарифом. Як це працює? Можете мені пояснити? Молодиця, є у мене картка, є у мене номер, я переходжу до вас і мій номер в мене залишається, не змінюється, а тепер, як виходить, що я змінила оператора, гроші плачу вам, але що змінюється для мене? Що відбувається? Да, що відбувається? Дійсно, ми десь місяць тому запустили новий спосіб портації до Лейвселу. І інтегрували, зробили таку можливість користуватися двома номерами на одній сім-карті. Це така новинка на ринку на сьогодні. Все дуже просто. Якщо у вас є будь-яка сім-карта LFCL, вам не потрібно нікуди йти, ні в магазин щось купляти. Ви можете вдома, як ми сказали, на дивані сісти і перенести номер іншого оператора на цю сім-карту. Ага, от. Бувають такі ситуації, що номер тої сім-карти в кодовому є, ви його також не хочете втрачати. Mm-hmm. Ми вам залишили можливість користуватися двома номерами, щоб ви не втратили свій попередній номер, і спростили, зекономили також для вас, що вам не потрібно платити за два номери, за номера, умовно кажучи, іншого мобільного оператора, і за номер LFCL. Ви платите тільки за два номера за одної вартості, один тарифний план. Але, мабуть, трошки передихаю ваше питання наступне, чому це там дешево, не дешево, як це так відбувається. Ми розуміємо, що певний період часу людина звикає до нового, до цієї такого інтеграції двох номерів на одній сім-карті, і згодом він зрозуміє, що йому не потрібно два номери мати, наприклад, я не знаю. То можна відключити один номер і залишити собі один. Чудово. Ну, ця послуга, мені здається, вже не безкоштовна, правильно? Перші 84 дні вона безкоштовна, далі вона буде коштувати 25 гривень на 4 тижні, або ви її вимикаєте і не сплачуєте. Зрозуміло. І ще запитаю, скажіть мені по секрету, чому коли ти дзвониш, дуже багато людей, нагадаю, скільки до вас перейшло за 5 років, скільки тисяч ви казали? Більше 260. Ось. Поки розмовляємо, вони переходять. Раніше частіше було, ти дзвонив і тобі казало, номер перенесено, так? Або могло прийти смс-ка, що змінив номер. Від чого це залежить? Чому іноді кажуть, номер перенесено, а іноді не кажуть? Так, це зараз згідно процедури, розробленою державним органом НКЕК, трошки поправлю себе. Це зроблено для того, що коли ви телефонуєте, наприклад, ви перейшли від іншого оператора до LFCL, а ваші друзі залишились там, поки що залишились, поки ви їх не переманили на попередньому операторі, то вони будуть чути цей акустичний сигнал і з фразу «номер перенесено», щоб вони розуміли, що ви перейшли до іншого мобільного оператора. І для чого їм це розуміти? Іноді людям не вистачає хвилин. Це ж якщо на іншій мережі, то там все зрозуміло. Іноді людям не вистачає хвилин, але враховуючи загальний підхід, європейський досвід, тарифи стають все більшими з точки зору наповнення, збалансованішими. І як вам розповідав, наш старий вільний лайф, 1600 хвилин, це вам точно має вистачити. Це правда. Ще хочу запитати про це момент, який я пропустила на самому початку. Якщо я ухвалюю рішення перейти до вас, ви сказали, що можна і онлайн зробити, подати заявку і змінити номер. Фізично сім-карта може залишатися стара? Сім-карту потрібно отримати нову. Нового оператора, до котрого ви прямуєте. Але
зазвичай така стара версія послуги на початку запуску це було тільки в магазині. Але, як трошки повторюсь, ми зробили, що це можливо онлайн. Ви можете, маючи будь-яку сім-карту, зробити це вдома, а якщо ваш телефон підтримує цифрову сім-карту eSIM, тим паче. eSIM. Що таке eSIM? Не знаю, що то. Що таке eSIM? eSIM – це нове покоління сім-карт електронних. Це електронно-цифрова сім-карта. Сім-карта, котра для звичайної людини буде виглядати як QR-код. Людина замовляє собі нову сім-карту, вона приходить йому на телефон, на пошту у вигляді QR-коду, йому потрібно відсканувати, і пластик вже не потрібен. Супер. А чого ми не розповіли ще до цього часу про цю послугу? Взагалі, знаєте, тема для мене нова, хоч і намагаюся стежити за усіма тенденціями, але от просто 2 секунди вкраду нашого з вами часу і розповім, що я от коли готувала інтерв'ю з вами, я кажу колезі, кажу, Віталік, слухай, а що таке МНП-абоненти? Довелося гуглити, бо Віталік теж не знав, але тепер ми знаємо, що це абоненти, які здійснюють перехід. Правильно я сказала? Від оператора до оператора. І давайте ще наостанок, підсумовуючи, дивіться, наша програма і філософія «Підтримуємо тих, хто підтримує Україну на шляху до перемоги». Думаю, що ви можете багато розповідати і впевнена, що є про що розповісти. І просила б все-таки розповісти, як LifeCell підтримує Україну на шляху до перемоги. Да, це дійсно дуже такий критичний момент в нашому житті. І допомога силам оборони – це один із найголовніших пріоритетів, мабуть, будь-якої компанії в Україні і LifeCell, скажімо так, зокрема LifeCell, тому що LifeCell як мобільний оператор відчуває особливу відповідальність перед людьми, перед державою. І адже мобільний зв'язок дуже важливий, і він може і рятувати, і допомагати рятувати життя. І наша команда працює 24/7. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, щоб забезпечувати його безперебійність і забезпечувати всіх наших абонентів зв'язком. Ми продовжуємо також допомагати силам оборони, вже допомогли і передали IT-обладнання, телекомунікаційне обладнання на суму більше, ніж 41 мільйон гривень. Також ми нашим абонентам, військовослужбовцям, нараховуємо додаткові гігабайти хвилині. І зараз хотів також проінформувати, щоб слухачі долучилися до нашого нового проєкту з фондом Сергія Притули. Він називається «Почуй своїх». Ми збираємо 100 комплектів рацій для 100 підрозділів Сил оборони. Тому приєднуйтесь, дуже цікаво. А як долучитися? Якось ваші абоненти отримують там якісь повідомлення? Чи от є так, ми інформуємо наших абонентів за допомогою смс, і на нашому сайті є повна інформація про це. Тобто там повністю все чудово описано. Так, ну і все. І вже зовсім останнє. Зараз, знаєте, в мене як класично. Зовсім останнє запитання. Підсумовуючи все-таки оцю послугу, про яку ми сьогодні найбільше говорили, про послугу переходу від одного оператора до іншого, ви сьогодні назвали багато переваг так, цієї послуги. Це і можливість щось змінити, до речі, бо ми завжди сердимося, коли щось оператор не подобається, якісь дії оператора, а тут ми можемо це. Дає свободу, певно, дає можливість обирати найкращі пропозиції. Але знову ж таки, дивлячись на статистику, от ви кажете, 206 тисяч. Це не така велика цифра. Чому люди бояться змінювати оператора? Давайте, наразі, мабуть, повернемось до початку, тому що ми, як з точки зору впровадження цього сервісу, трошки, якщо в Європі це з'явилося трошки раніше, на 20 років, а ми трошки тут запізнилися, але ми будуємо знання наших людей. Ця передача також будує знання. Ми допомагаємо. Люди, коли дізнаються, багато людей також не знають про це, тому такий невеликий відсоток. Плюс
При переході від одного оператора до іншого потрібно зробити при подачі тої ж заявки, потрібно зареєструватися. Наші люди чомусь також бояться це робити, але не треба цього боятися. Це безпечно, нічого страшного в цьому немає. І хочу ще сказати, що таких людей становиться все більше. Дійсно, на сьогоднішній день це небагато, тільки сьогодні в нас 24-му році березень, а за статистикою в цьому році вже до ЛСЛ перейшло майже 30 тисяч абонентів. Тому послуга тільки обирає обертів, і хочу сказати, не треба боятися. Якщо щось не сподобається, то ми дійсно оператор вільних абонентів, ви можете через 30 днів знову змінити щось. Це не тому. Я певен, що ви це не зробите, тому що вам все сподобається, але переміна іноді це добре. Ну, а якщо, шановні слухачі і глядачі, зробите це ще й до 31 березня, то отримаєте додаткову перевагу, зокрема, зафіксуєте свій тариф на цілий рік. Я дякую вам. Я правильно все сказала? Все вірно. Не сплутала дат, бо я така, що можу наплутати. Дякую вам величезне. Дякую вам. Глядачам і слухачам нагадаю, що В'ячеслав Стрембицький, менеджер маркетингових проєктів в LifeSell, був сьогодні гостем програми «Київ разом». Дякую вам і команді за те, що робите для нашої перемоги і для своїх абонентів. Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.